При аускультації серця ми вислуховуємо перший та другий тони серця. У худих пацієнтів та осіб астенічної будови тіла іноді вдається вислухати третій тон. Четвертий тон серця реєструється на фонокардіограмі. Перший тон серця складається із трьох компонентів. Це клапанний, м'язовий та судинний. Другий тон серця складається із двох компонентів – клапанний та судинний. Оскільки в механізмі утворення як першого, так і другого тонів серця основним є клапанний компонент, необхідно знати проекцію клапанів серця та великих судин на передню грудну стінку. Мітральний клапан проєктується в місці прикріплення хряща третього ребра до груднини зліва. Трикуспідальний клапан проєктується на лінії, яка з'єднує хрящ третього ребра зліва з хрящом п'ятого ребра справа посередині груднини. Клапан аорти проєктується посередині груднини на лінії, яка з'єднує хрящі третього ребра зліва і третього ребра справа. Клапан легеневої артерії проєктується в другому міжреберному проміжку біля лівого краю груднини. Як видно, проводити аускультацію серця в місцях проекції клапанів невигідно, тому що аускультативні явища зі сторони кожного клапану нашаровуються один на одного. І тому шляхом тривалих клінічних спостережень було встановлено, що вислуховувати серце краще не в місцях проекції клапанів, а на деякій відстані від них. В основу цього був покладений той факт, що звукові явища при роботі серця добре проводяться як по щільному серцевому м'язу в момент його скорочення, так і по шляху кровотоку. Виходячи з цього, для аускультації серця були запропоновані наступні аускультативні точки. Аускультацію серця проводимо в наступній послідовності. Першою аускультативною точкою є верхівка серця. Вислуховуємо звукові явища зі сторони мітрального клапану. Другою аускультативною точкою є місце вислуховування трикуспідального клапану. П'ятий міжреберний проміжок, правий край груднини. Третя аускультативна точка. Другий міжреберний проміжок, край груднини. Вислуховуємо звукові явища зі сторони аорти. Четверта аускультативна точка. Другий міжреберний проміжок, лівий край груднини. Вислуховуємо клапан легеневої артерії. Це основні аускультативні точки. Крім того, при патології необхідно проводити аускультацію в додаткових аускультативних точках. Такими точками являються наступні. П'ята додаткова аускультативна точка знаходиться в місці прикріплення хрящів 3-4 ребер до груднини зліва. Тут вислуховується протодіастолічний шум при недостатності клапану аорти. А в нормі тут можна вислуховувати звукові явища зі сторони мітрального клапану, оскільки тут поруч проєктується мітральний клапан. Шоста аускультативна точка знаходиться в другому міжреберному проміжку
по верхньому краю третього ребра. Тут вислуховується систолічний шум при недостатності мітрального клапану. Сьома додаткова аускультативна точка знаходиться на кінці мечоподібного відростка або зразу під ним. Тут добре вислуховуються звукові явища зі сторони трикуспідального клапану при гіпертрофії та дилатації правого шлуночка. Восьма додаткова аускультативна точка носить назву мезокардіальна. Вона знаходиться в четвертому міжреберному проміжку по лінії парастерналіс сіністра. Анатомічно ця точка відповідає місцю прикріплення переднього сосочкового м'язу, і тут добре вислуховуються внутрішньосерцеві систолічні хордальні шуми. Дев'ята додаткова аускультативна точка знаходиться на дні яремної ямки. Тут вислуховуються слабкі систолічні шуми при патології аорти, при стенозі устя аорти та деформації клапану аорти. Десята додаткова аускультативна точка знаходиться в п'ятому міжреберному проміжку по лінії аксиляріс антеріор. Ця точка використовується для аускультації мітральних вад серця. Зокрема, тут добре вислуховується систолічний шум при недостатності мітрального клапану та добре вислуховується аускультативна симптоматика мітрального стенозу. Для правильної інтерпретації звукових явищ зі сторони серця необхідно дотримуватись певних методичних прийомів. Аускультацію серця необхідно проводити на оголеній поверхні грудної клітки, в теплому приміщенні. Фонендоскоп треба, щоб щільно прилягав до грудної клітки, але без надавлювання. Вислуховувати серце необхідно в вертикальному положенні хворого, в горизонтальному положенні хворого та в положенні на лівому боці. Вислуховувати серце необхідно також в спокої, після фізичного навантаження і при затримці дихання. В вертикальному положенні краще вислуховуються всі діастолічні шуми. В горизонтальному положенні краще вислуховуються всі систолічні шуми, що обумовлено механізмом їх утворення. В положенні на лівому боці внаслідок більш щільного прилягання серця до грудної клітки звукові явища, які вислуховувалися нечітко, починають вислуховуватись більш краще.